Моє вітання, 13-та в Україні. Про головні події цієї години розкажемо просто зараз. Ви дивитесь СТН. У студії працює Олександра Роздорожна. І одразу до подій на Донбасі. Минулої доби бойовики 62 рази обстрілювали позиції українських бійців. Одного нашого військового поранено, ще один загинув. На Маріупольському напрямку з мінометів різних калібрів загарбники обстрілювали Новотроїцьке, Лебединське та Зайцеве. З гранатометів та великокаліберних кулеметів – Гнутове, Павлопіль, Гранітне. По Широконому неодноразово гатили з БМП, а по Водяному – з протитанкових ракетних комплексів. На Донецькому напрямку зі 120 та 82 мм мінометів, також гранатометів та стрілецької зброї, окупанти обстрілювали Троїцьке, Авдіївку, Зайцеве, Опитне, Луганське, Новгородське, Кам'янку. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілювали Валуйське. Відео обстрілів Авдіївки із застосуванням забороненої мінськими домовленостями зброї оприлюднив Генштаб Збройних сил. Нагадаємо, бойовики 18 лютого обстріляли мирні квартали міста, внаслідок чого було пошкоджено лінії електропередач. Половина міста, а також коксохімічний завод Авдіївки залишилися без світла. Однак на заводі задіяли усі резерви, аби підтримувати у квартирах мешканців комфортну для проживання температуру. Близько 10-ї вечора до 12-ї ночі от, були обстріли, їхні були із крупної артилерії, були і 120-х мінометів, і з 80-х мінометів. Стріляють переважно 152-й, 120-й і Рабіра. Є така штука на базі РДМа, це десантна штурмова штучка, міномет Рабіра, якої розриви де більше, ніж у 120-го міномета. Наразі в Авдіївці на Донеччині, де через обстріли було пошкоджено лінію електропередач, поступово з'являється світло. Про це повідомили у прес-службі Міністерства з питань тимчасово окупованих територій. Незважаючи на тривале блокування постачання антрациту на Донбасі, на складах накопичені необхідні обсяги вугілля, що дає можливість генераціям працювати. Про це повідомили у прес-службі Міненерговугілля з результатами засідання Координаційного центру із забезпечення постачання вугілля на ТЕЦ. Нагадаємо, з 17 лютого в Україні введено надзвичайні заходи в енергетиці. Міська влада виключає можливість віялових відключень електроенергії у столиці. Про це на брифінгу повідомив керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. За його словами, дві з трьох київських ТЕЦ працюють на газу і від вугілля не залежать. Адарницька, що обслуговує 20% столичних споживачів тепла, переведена у режим економії. За прогнозами, вугілля там вистачить до кінця опалювального сезону. На сьогодні запас вугля на ТЕЦ становить 25 тисяч тонн. Такого запасу вугля без переходу на економний режим фактично нам би вистачило місяць-півтора. Київським міським головою надане доручення перевести ДАРТЕЦ в режим економії, тому 25 тисяч тонн Києву на сьогодні 20% Києва вистачить до кінця опалювального сезону. У столиці відкрили пам'ятник загиблим під час Революції Гідності 18 лютого 2014 року. Меморіал встановили в Маріїнському парку навпроти будинку офіцерів. Пам'ятний знак виготовлений з червоного граніту. Також поруч встановили меморіальну дошку революціонерам, які полягли у цьому парку. Монумент люди звели з власної ініціативи. Це історія наша, і якщо ми забудемо, це люди, які хотіли покращити наше життя і віддали за це своє життя, і ми маємо завжди пам'ятати це. Не знаю, ну, це для майбутніх поколінь, мабуть, я все-таки надіюся, що в нашій державі настануть кращі часи. Мені здається, що оці розмови ми всіх будемо пам'ятати, от такими пам'ятними знаками показують, що все-таки пам'ятають. І те, що люди йдуть з квітами приносять, це також показник того, що ми пам'ятаємо. От коли не приходити, от коли не будуть ставити, то вже гірше. Близько 6 тисяч правоохоронців та нацгвардійців стежать цими днями за порядком у столиці. Аби не допустити провокації, встановили кілька контрольно-пропускних пунктів з рамками-металошукачами для перевірки документів та огляду речей. Чергують також групи кінологів та вибухотехніків.
В результаті зіткнень між протестувальниками та поліцією напередодні в Києві отримали травми троє копів. Крім дівчини-поліціянта, у якої зламані пальці руки, постраждали ще двоє правоохоронців. В одного поламана рука, у іншого – черепно-мозкова травма. Про це у Твіттері повідомив голова Нацполіції Сергій Князів, який не віддався до постраждалих у лікарню. Очільник поліції зазначив, що загальний стан копів задовільний. Нагадуємо водіям, що до 22 лютого у центрі Києва перекриватимуть рух транспорту. Зокрема, з 7 ранку і до закінчення пам'ятних заходів закриті для проїзду вулиця Хрещатик на ділянці від Богдана Хмельницького до Європейської площі, а також проїжджа частина Майдану до Костюльної, вулиці Городецького, Ольгинська та Інститутська. Змінили і маршрути громадського транспорту. Так, автобус номер 24 ходить від Музею війни до Європейської площі, а маршрут 114-го автобуса розділено на 2 відрізки – від вулиці Милославської до стадіону «Динамо» та від центрального залізничного вокзалу до станції метро Льва Толстого. Сьогодні в річницю найкривавіших розстрілів на Майдані відбудеться низка заходів. О півдні на Хрещатику стартував марш патріотів. Організатори заходу заявили, що в своїх рядах об'єднують фронтовиків, патріотів та активістів. Колона йде від Бесарабського ринку. За заходом стежить наш журналіст Вадим Ярошенко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Вадиме, тобі слово. Олександре, моє вітання. Дійсно, колишні майданівці, а нині представники кількох батальйонів добровольчих великою колоною пройшли маршем пам'яті, маршем миру від Хрещатику, Майдану Незалежності до Алеї Героїв Небесної Сотні. Тут вони приєдналися до тих людей, які почали приходити ще вранці, вшановувати пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Вшанували їх хвилиною мовчання і поклали вінки до пам'ятного хреста, до меморіалу Героїв Небесної Сотні. Як вдалося поспілкуватися з представниками маршу, вони сказали, що у них акція абсолютно мирна, ніяких провокацій вони не планують вшановувати, хочуть лише віддати шану тим героям, які полягли 3 роки тому. Наразі вже захід завершився і колона рушила назад до Майдану Незалежності. Студія. Дякую, Вадиме. Вадим Ярошенко про марш патріотів, який стартував на Хрещатику. Цьогоріч у Києві стартує другий етап реконструкції легкоатлетичного манежу, що на проспекті Тичини в Дніпровському районі. Ним передбачено спорудження прибудови з облаштуванням тренувально-розминочної зони. За словами заступника голови КМДА Олександра Спасибка, на першому поверсі прибудови будуть розміщені сектор для стрибків у довжину, бігові доріжки та зони безпеки, а на другому – зали для боксу, настільного тенісу та боротьби. Посадовець зауважив, що нинішнє навантаження на цей спортивний об'єкт надзвичайно велике. Окрім підготовки професійних спортсменів, у легкоатлетичному манежі проводять заняття 12 дитячих спортивних шкіл та 3 марафонських спортклуби. Реконструкцію проводитимуть з урахуванням вимог Міжнародної федерації легкої атлетики, і вона відповідатиме найвищим стандартам. Киян закликають долучатись до обговорення проєкту концепції розвитку велоінфраструктури столиці. Як повідомляють у департаменті містобудування та архітектури КМДА, після опрацювання зауважень і пропозицій містян, текст концепції доповнять схемами та ілюстраціями, потім відправлять на літературне редагування та винесуть на розгляд профільних комісій Київради. Загалом проєкт складається із 4 розділів. Наразі департамент представив на розсуд киян текст 1 розділу – обґрунтування розробки концепції. Зауваження та пропозиції щодо нього можна надсилати до 28 лютого включно на електронну пошту, адреса якої зараз на ваших екранах. З потеплінням дорожники знову взялися активно відновлювати покриття вулиць столиці. Роботи проводилися з використанням як литого асфальту, так і гарячої асфальтобетонної суміші. Як повідомляє прес-служба «Київавтодору», упродовж неділі провели ремонти на вулицях Басейній, Бориспільській, Генерала Жмаченка, Бальзака, на Харківському та Столичному шосе, Броварському, Відрадному, Повітрофлотському проспектах та інших ділянках вулично-дорожньої мережі. Ремонтні роботи запланували і на сьогодні. В «Київавтодорі» кажуть, що через неконтрольований рух вантажівок дорогами столиці, різке та часте зниження температури повітря, перевищення в декілька разів міжремонтних термінів, майже 90% вулиць і доріг Києва вимагають негайного ремонту.
Цьогоріч 27 видатних київських митців отримують стипендії від міста. Як зазначила заступник голови КМДА Ганна Старостенко, гроші призначать тим діячам, які багато років поспіль вкладали душу в розбудову культури міста та залишилися поза софітами слави. Серед стипендіатів – викладачі, графіки, монтажери, оператори, кобзарі, композитори, театрознавці та інші представники мистецького середовища. Перелік претендентів складає і затверджує спеціальна комісія, сформована за участю Департаменту культури КМДА та представників творчої інтелігенції. Кошти виплачуватимуться щомісячно протягом року, починаючи з лютого. На цю годину в мене все. Більше добірку новин не пропустіть вже о 15:00. До зустрічі і бережіть себе.